Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні вівторок, 10 грудня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Без дорожньо-транспортних пригод минула ніч на території обслуговування патрульної поліції, повідомляє старший інспектор служби Людмила Чернилевська. У Хмельницькому поліція виявила трьох водіїв, які керували автомобілями з ознаками алкогольного сп'яніння. На автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці і М-12-3 Знам'янка поліція не виявила нетверезих за кермом. На службу 102 в обласному центрі за ніч надійшло 67 викликів. Зі слів інспекторки, виклики стосувалися порушення тиші, розпивання алкоголю у громадських місцях та сімейних сварок. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 61 випадок. Це порушення правил проїзду перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені пасивної безпеки та неувімкнені показчики повороту при зміні руху. П'ятеро дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Тетяна Плейзор. Це три хлопчики і дві дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кг 600 грамів, найменша – 3 кг. 94 питання порядку денного розглянуть на черговій сесії Хмельницької міської ради, яка відбудеться завтра, 11 грудня, депутати. Про це говорить заступник Хмельницького міського голови, що керує питаннями економіки Андрій Бондаренко. За його словами, одне з основних питань, яке розглядатимуть на сесії – міський бюджет на 2020 рік. Андрій Бондаренко додає, бюджет розвитку міста на наступний рік на 100 мільйонів гривень менший, ніж у 2019-му. Що стосується бюджету розвитку, то він дійсно приблизно на 100 мільйонів гривень менше, ніж у цьому році. Чим це пов'язано? Тим, що, по-перше, внаслідок так званого процесу децентралізації міста отримають додаткові повноваження, відповідно додаткові видатки, але не отримують додаткових доходів. Тобто фактично держава робить так, що місцеві бюджети вони є не збалансовані. І ці рішення по підвищенню тарифів на природний газ, рішення щодо додаткових виплат працівникам освіти, вони лягли на міський бюджет. Заступник Хмельницького міського голови додає, через те, що немає належного фінансування закладів, які фінансуються з державного бюджету, тобто немає 13-ї зарплати та додаткових премій, внаслідок цього зменшиться надходження податку на доходи фізичних осіб. Понижується курс долара, експортери не отримують відповідної валютної виручки. Тому багато крупних підприємств, які є основними платниками податків по місту Хмельницькому, вони не в змозі виплатити 13-ту зарплату і не в змозі виплатити ті премії своїм працівникам, які завжди виплачувалися в листопаді і в грудні. Оце все є наслідок того всього, це зменшення виручки, обсяги реалізації продукції, зменшення виплати заробітної плати і, відповідно, недоотриманий податок з доходів фізичних осіб, який йде в міський бюджет. Герой України Володимир Жемчугов 12-13 грудня зустрічатиметься з кам'янчанами в рамках проєкту «Бранці Кремля». Голова громадської організації «Хмельницький клуб автолюбителів» Олексій Сервілов розповів, 12 грудня в 15-й годині учасник спротиву російській агресії Володимир Жемчугов зустрінеться зі студентами Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Цього ж дня о півдні в прес-центрі Кам'янець-Подільської міської ради представників ЗМІ запросили на прес-конференцію. 13 грудня об 11-й годині зустрінеться з курсантами військового ліцею, військовими строковиками, контрактниками 201-го навчального центру та 48-ї інженерної бригади, а о 17-й – з активістами міста Кам'янець-Подільський. Зі слів Олексія Сурвілова, зустрічі відбуватимуться в форматі відкритого мікрофону, кожен може поставити питання герою України, а також переглянути прем'єру стрічки «Бранці Кремля», знятої на замовлення Міністерства інформаційної політики України. Нагадаю, Володимир Жемчугов – організатор та активний учасник руху опору проти російської окупації на Луганщині в 2014 році. З вересня 2015 року до вересня 2016 перебував в полоні бойовиків так званої ЛНР. У полон потрапив з важким пораненням внаслідок підриву на розтяжці. За мужність у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України 21 січня 2017 року Володимиру Жемчугову присвоїли звання Героя України та вручили орден «Золота зірка».
Висновок експертів Харківського науково-дослідного інституту судових експертиз, де оглядали пса Барсика, отримали слідчі Хмельниччини. Про це каже керівник Старокостянтинівської місцевої прокуратури Василь Сліпець. За його словами, 11 грудня після детального ознайомлення з документом він готовий його оприлюднити. Нагадаємо, 17 листопада до поліції Красилівського району звернувся чоловік з повідомленням про те, що поблизу села Кузьмин він зупинив водія автівки, який тягнув прив'язану до машини собаку. Поліція факт знущання над собакою зафіксувала, каже начальниця сектору комунікації головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, за даним фактом відкрили кримінальне провадження за статтею 299 «Жорстоке поводження з тваринами». Хмельницькі зоозахисники з громадської організації «Захисту тварин врятуй життя» заявили себе потерпілою стороною, щоби надалі представляти інтереси потерпілого пса, каже голова організації Олена Голубнича. Додає, над собакою, яка зараз знаходиться під їх опікою, познущався директор Державного архіву Хмельницької області Володимир Байдич. На цьому ми завершуємо наш випуск. Я передаю слово колегам із ранкової програми. Ми з вами зустрінемося о 8-й годині.